Тільки но погляньте на цю красу. Любителі букетів, гарних краєвидів скажуть, ну що такого, це квітне ромашка. І будуть неправі. А такі допитливі, природолюби, як ми з вами, ще й подивляться, окрім квітів, на листя. Адже ми знаємо, що рослин з квітами, схожими на ромашку, з жовтою серединкою і обгорткою з білих пелюсток, безліч. На моєму відео квітне королиця звичайна. Подивіться, як виглядає її листя. І будете теж знати, королицю вирощують в садку в якості декоративної рослини. Вона прикрашає сад раніше за всіх, гарно стоїть в зрізі більше тижня і дає самосів. А цим відео я починаю вам розповідь про рослин з квітами, схожими на ромашку.